Доброго дня, любі друзі, в ефірі Софія. І так я роблю розклад на кожен день і зараз про четвер. Юпітер – покровитель знання, законів, духовності та відданості. Четвер – один з найкращих днів для будь-яких починань. В цей день також добре вирішувати будь-які юридичні питання, відвідувати храми, починати будівництво, займатися вивченням духовних дисциплін і законів, подорожувати краще на захід, одягатися в одяг жовтового, помаранчевого, шафранового, світло-коричневого кольорів. Юпітер – це планета позитивності і розширення, що робить четвер ідеальним часом для вивчення нових речей і розширення вашої свідомості. І так, любі друзі, якщо вам треба мої контакти або перелік моїх послуг, заходьте в опис. Благодарую вас за будь-яку активність на моєму каналі. Щиро бажаю вам бумерангу позитивного в тисячі разів більшого. І так, дивіться, тільки я вам бажаю, да, хотіла перейти до загальних енергій цього дня. Десятка кубків. Чудовий день, любі друзі, загальні енергії неймовірні. Це про родину. Наприклад, якщо у вас нема родини, про гарні відносини або в родині, або в вашому оточенні. Взагалі карта каже про істину, істинне кохання, або істинну дружбу, або щиру співпрацю. Тобто тут про оточення з людей надійних для вас, спокійних, котрі вас підтримують, поважають і так далі. Десятка – це новий етап якийсь, можливо, в родині будете укріплювати свої стосунки, запроваджувати, наприклад, якісь традиції. От, ну, або, наприклад, якщо ви зустрічались, да, і були ще не одружені, ви можете перейти на якийсь щасливий все ж таки новий етап. Чудово, любі друзі, а тепер для кожного знаку зодіака. І так, овни, поїхали для вас. Плюсуйте десятку кубків до своїх карт. Ну, неймовірно, можна не плюсувати, дивіться. Закохані, любі друзі, можете зустріти в цей день, можете зустріти своє кохання, можете зустріти людину, якщо ви не хочете кохання, якщо для вас то не актуально, якщо для вас актуально, наприклад, бізнес, розвиток, самовираження, ще щось, дружба, ви можете зустріти людину, з котрою вам буде комфортно. Це людина, котра може з вами йти до кінця життя разом, розумієте? Але якщо це любов, то це так само благословили вищі сили. Можете в цей день також спілкуватися з якимось королем жезлів. Король жезлів перевернутий, але все одно ця людина, якщо ми кажемо про людину, він може бути на вигляд суворим, да? Але це справедлива людина, можливо, з влади. Тож, можливо, ви захочете кудись подаватися, да? Це може бути людина з якоїсь інстанції, і ви з нею будете вирішувати якісь питання. От. Ну і, в принципі, по цій карті сьогодні для реалізації своєї мети доведеться потрудитися, але для досягнення мети обставини будуть благосними. Розумієте, якщо ви тривалий час чогось не могли досягнути, любі друзі, то зараз ситуація буде вирівнюватися. Розумієте, да? Можливо, тут у вас було якесь розчарування і так далі, то зараз все буде змінюватися у вас на найкраще. Давайте, ого, прям вилітає, дивіться. Ну, бачите, вам треба не втрачати віру. Якщо ви хочете чогось, ви обов'язково за цією картою це отримаєте, але ви повинні розуміти. Не втрачайте віру, прокачуйте, розвивайтеся духовно, робіть те, що ви робите. Якщо ви шукаєте пару, шукайте, чого ви тут хочете, шукаєте співпраці, шукайте. Обов'язково все вам буде дано за цією картою. Просто треба зрозуміти, одні наші бажання, вони легші, да? І пазли у Всесвіта скоріше можуть скластися, і він каже, на тобі прямо зараз, а інші трошки треба почекати, ну і самим щось зробити, показати свій намір. Я все одно хочу бути зіркою, да? Буду бути щасливим і отримати те, що мені треба, да? Мої відносини, мою людину. От, і ви це можете. Дякую вам. Далі для тельців. Тельці, привіт, давайте для вас. Дві карти, або як піде, да? На цей день подивимось. Так, ну дивіться, справедливість, да?
перевернута в нас, і 8 жезлів так само перевернута. І сила перевернута, розумієте? У вас ви в чомусь тут не впевнені. Або що ви праві, або добиватися вам тієї справедливості, або не добиватися. Да? Це може бути таке значення, от тому що і за того ви можете робити багато якихось, знаєте, якихось дій непотрібних, по-перше, да? По-друге, тут ситуація, можливо, у вас буде несправедливості і будуть якісь сварки, ревнощі, протистояння, можливо, вас просто приревнує хтось, да? Але сила перевернута – це коли людина, знаєте, як відмовчується, ну ладно, ну ревнує там, наприклад, да? Це означає любить і так далі, але ви не праві. Вам ця ситуація може даватися саме для того, щоб ви увійшли в свою силу. От, тож, в цей день, дивіться, можливо, ревнощі і так далі будуть, да? І ця перевернута карта каже, що, можливо, з'явиться все ж таки тут якийсь у вас суперник. Тому можуть бути сварки і в родині, сварки, наприклад, в колективі. Так само протистояння, можливо, буде у вас і в колективі. Але в цей день, звісно, ви не зможете добитися своєї справедливості, тому що хтось може бути, може зловживати своєю владою, наприклад, да? Буде якась нерозумна поведінка, безкомпромісність. Ну, можливо, навіть отримаєте несправедливе покарання, розумієте, в цей день. От, любі друзі, ну що тут допоможе? Що тут допоможе? Ну, дивіться, навести треба порядок. Лад у своїх справах. Да? Можливо, там ще іноді справедливість перевернута, про шахрайство може казати. Так, як і цей сила перевернута, так само може казати про шахрайство, розумієте? Вам треба навести лад. Можливо, у вас хтось на гроші постійно обдурює, да? І потім вам ще замилюють очі, наприклад, що сам дурак, таке буває, да? І за того можуть бути сварки і так далі. Тож, ну, дивіться, вам треба помолитися. І, можливо, ви проходите зараз такий етап задля того, щоб за щось, знаєте, за щось віддати свою плату. Таке буває. Це, по-перше, по-друге, нема справедливості. Ну, тут по-різному може бути. Можливо, у вас всередині такий стан буде, да? Коли нема справедливості, коли я когось або, ну, коли людина когось втрачає. Дорогих людей, коли люди втрачають, то вони не можуть, знаєте, це відпустити. Вони живуть з цією несправедливістю всередині. Да? Чому так? Це по-перше. І по-друге, потім вони починають привертати, підтягувати на своїх внутрішніх цих енергіях обставини, котрі знову їх дурять, тобто знову якась несправедливість, розумієте? Тобто треба помолитися, відпустити. Якщо ви когось втратили, да, розберіться з собою, або просто помоліться і попрохайте. Дайте вищі сили вам допомогти, тому що тут ви можете вийти на дев'ятку пентаклів. Дякую вам. Далі для близнюків. Близнюки, привіт. Давайте для вас дві карти на цей день, або як піде, витягну для вас. Дві карти, або як піде, що буде в цей день. Ну, дивіться, ієрофант перевернутий, да? І четвірка жезлів перевернута. Четвірка жезлів, коли вона перевернута, це означає про те, що у вас може в цей день бути задоволення від роботи, да? Вона непогана, коли перевернута. Тут про кар'єрний зріст, про те, що треба вам прийняти ті блага, котрі у вас є, як належне. Розумієте, це про ваш внутрішній стан. Ви будете в чомусь, можливо, не впевнені. А чи справді я це можу? А чи стільки блага, наприклад, да, для мене це не забагато і так далі. І тут ще будьте обережні, тому що, ну, не обережні, а уважні. Вам треба тут оцінити гарне ставлення до вас інших людей, відповідати їм тим же. Але поруч ієрофант перевернутий. Тож тут карта каже, оціни відношення до тебе людей і віддавай їм їх. Ієрофант перевернутий – це хитрун, обман і лицемір. Це, можливо, якась людина поруч з вами. Або ви якось спілкуєтесь, можливо, в якомусь вашому колективі, або в колі, да, котра може навіть людей, знаєте, заводити в духовне рабство. Тобто, ця людина може бути класним маніпулятором. Ну, можливо, будуть якісь зради, розумієте, ще щось, слабкість. Тут про вашу слабкість так само, про надмірну доброту карта може казати. Але не розчаровуйтесь, якщо в цей день у вас будуть випробування, у вас все одно все добре. Можливо, вам якась негідна людина буде палки сувати в колеса, бо у вас тут може просування бути, да? Ну, або по кар'єрі, або взагалі в житті все класно. Пам'ятайте, король кубків – це ваша якась споріднена людина, можливо,
Рідна, можливо, не рідна, да? Ну, здебільшого це як батько, дядька, дід може бути, от, хтось, або, наприклад, там друг родини вашої, да? Там кум, сват, брат і так далі. Тобто це людина з вашого оточення обов'язково, у неї є якісь зв'язки, котрі можуть вам допомогти. І ця людина так само може вас захистити, може вас надати вам допомогу, для того, щоб ви вийшли з-під впливу. Вам треба це, звісно, в цей день зробити. Дивіться, ну давайте готичний оракул подивимо, що він ще тут скаже, він відкриє. Ну, тому що ви самі всередині, да? Чому карта каже, прийми, блага, як тобі все це належить по праву від... По праву твого народження просто апріорі, да? Все, що є класне, це твоє, заспокойся. Тому що ти всередині страждаєш, тут втрачена душа, всередині є якесь таке страждання, да? Хтось, можливо, лицемірив, можливо, і зараз є, але ж треба тоді з повагою віднестися, по-перше, якщо ви раніше когось втратили або раніше вас хтось дурив, да? То зараз... Треба з повагою до своїх страждань віднестися. Ви так, можливо, когось іншого втрачали. Тобто і страждання на страждання. І людина звикає бути в цих енергіях, зрозуміти правильно. Тут треба змінити свій внутрішній стан, пропрацювати якісь свої рани. Чому я дозволяю над собою, ну, тобто, таким чином, можливо, ви самі себе караєте, якщо ви у когось під впливом. Іноді люди так роблять, розумієте? Тобто, хай мені буде погано, тому що, ну, там, когось я втратив або втратила, або робила якісь помилки раніше, і ви можете себе досі за це карати. Тож, любі друзі, welcome на індивідуальні консультації. Дякую. Далі, для раків, поїхали. Для вас, раки, давайте подивимось на цей день. Дві карти або як піде. Ну, дивіться, можливо... Так, ну ладно, тут і не дуже. Я спочатку посміялася, але потім подивилась не дуже смішно, да? Окей, ну дивіться, може бути якась зустріч. І якимось, в принципі, тут зустріч непогана, але знаєте, все ж таки це кубки, тому що одразу потім йде як дев'ятка мечів. Це коли людина, скажімо так, ну, може бути з больною головою, а тут можуть бути зустрічі, дивіться, або з родичами, або з другом дитинства, наприклад, або з вашою першою любов'ю, розумієте? І потім, просто щоб ви так не навідмічалися, тому що у вас одразу йде дев'ятка мечів. Це коли людині плохо. Людина може навіть тут, ну, вибачте, але бути не в собі, чогось навіть не пам'ятати. І потребувати навіть допомоги інших, наприклад, розумієте? І це не завжди, коли людина там ментально страждає, да? Це може бути реально через таку, ну, якусь гарну зустріч вашу. Просто не перебирайте. Але ще дивіться, будьте уважні, тройка мечів перевернута. Це про емоційність і про помилки, котрі з'являються за недостатку уваги. Розумієте? І тут можливий трикутник. Дивіться, щоб вас надмірна емоційність потім до головного болю не довела. Розумієте, якщо ви кинетесь в об'яття, да, в один одного, наприклад, колись ви там в 10 класі кохалися, ну так це як, да, були закохані, наприклад, навіть, да, от, і зараз може бути у вас щось, що потім, ну, щось тут... На емоціях можете наробити, потім будете думати, як мені вийти з цієї ситуації, тому що тут може бути і сором, і ганьба, і таке все, да, неприємності. Дивіться, ну цикл, вам треба зрозуміти, що всьому свій час, якщо ви зустрінете кохання в цей день, да, своє, колись, минуле давним-давно, знову таки, його час пройшов, так ви зустрілися, ну подивилися, поспілкувалися, і ще, да, розумієте, всьому свій час і повинна бути норма. Тут так само, бачите, прийми циклічність. Коли ти приймаєш циклічність, да, ти приймаєш життя і його коливання. Тобто ти не будеш тоді, наприклад, заливатися так, що тобі потім буде погано. Або ти не будеш йти в трикутники, да? Ти не будеш, тут, коли ти розумієш, як все в житті. Що якщо зараз мені не дуже гарно, то потім, ну, це переломний момент, да? Завтра...
зараз мені треба просто почекати, ну, набратися терплячки, да? І буде покращення. Після переломних моментів завжди йде покращення, якщо ми йому дозволяємо, розумієте, прийти в наше життя. Дякую вам, любі друзі. Далі для левів. Леви, привіт, давайте для вас дві карти, або як піде, на цей день подивимося. Цікаво, цікаво, ну дивіться. Дивіться, любі друзі, дай тут король пентаклів. Десятка мечів перевернута. Це, можливо, буде тимчасова якась зупинка, да? Можливо, просто якась нестабільна, наприклад, ситуація на роботі та вдома. Прямі позиції, ця карта, в принципі, каже, що, можливо, буде зрада когось з оточення, друзів, наприклад. Шістка жезлів перевернута. Вона каже про конкуренцію і відстрочки, котрі будуть викликані віроломством, ви бачите? Тобто хтось за вашою спиною вже приготував свої мечі, можливо, вже ця ситуація якось розвертається, да, на даному етапі, тому що десятка – це коли вже, ну, десятий, да, це вже прибити так до землі, щоб вже не підіймався, розумієте? Тож, будьте обережні, доведеться пережити зраду, обман, невірність. Тут, знаєте, таке значення, як ворог підіймає голову. Тобто ви до якоїсь мети в цей день можете прийти не першими. Але дивіться, король пентаклів – це про благородну, освічену та багату особу. Можливо, це ваш керівник, наприклад, да, і від нього буде щось залежати. Тож, тут про впевненість в собі. Розумієте, з такою людиною вам треба, тобто поруч карти, да, бачите, вони, сказано, вони підкажуть, як знайти підхід до такої людини. Тобто ця людина вам може чимось допомогти, або вам треба себе поводити як королю, розумієте? Не дивлячись, якщо, наприклад, хтось нечесно грає, ви не повинні опускатися до їх же маніпуляцій, розумієте? Тут треба витримати, да, такую, ну і звісно, десь шукати якусь підтримку, тому що тут ви можете її отримати, да, тут про стабільність навпаки, розумієте? Тож вам треба, ви попереджені, да, а це означає, що ви можете щось або зупинити це, да, самі навмисно, або викрити негідників, розумієте, показати їх іншим людям. От, і тоді, по-перше, ніхто не постраждає, по-друге, ви зможете задружитися з такою людиною. Можливо, такі люди будуть, наприклад, через вас до когось підбиратися, наприклад, до вашого начальника, ще щось. Ви можете тут якусь таємницю дізнатися, або ще щось. Тобто подумайте, да, хто вас може, хто у вас король навколо вас, як ви можете до нього під'їхати. Ну, тут тільки через те, що ви зможете щось викрити, да, скоріш за все. От, тому що тут про швидкість. Ну, бачите, вам треба з кимось об'єднатися за цією картою так само. Вам це означає, треба когось шукати. Бачите, тут про пошук відповіді, да? Коли людина йде і в духовний розвиток, коли ми розуміємо, що ми зараз самі не можемо впоратись і ми хочемо з кимось об'єднатися, це теж частина духовного розвитку, звичайно. Тому що це важливе усвідомлення. Тоді ви розумієте, ну, зі мною все окей, я не завжди можу впоратися з чимось, да? Тоді ви об'єднатися повинні з якимось колективом, котрий буде з вами дивитися в одну сторону. Тут люди, ну, образно, да, тут вовки, але тут люди можуть бути вам знайомі, по-перше, по-друге, якщо не знайомі, то шукайте таких цілеспрямованих. Тут люди, котрі залюбки беруть на себе зобов'язання, і вони точно будуть їх виповнювати, розумієте? Тобто в одну сторону люди дивляться і роблять все задля перемоги. Дякую вам, любі друзі. Далі для дів. Діви, привіт. Давайте для вас подивимося, що буде на цей день, що буде... Так, ой, три карти, дивіться. Ух ти ж. Ну, буде якесь протистояння, любі друзі. За цією картою король мечів, це, можливо, у вас з'явиться суперник. Він може бути при владі з якимось статусом, ну, король. От, чесно кажучи, да, вам не треба взагалі з ним зв'язуватися. Але, звісно, тут в нас тройка мечів. Випала перевернута, але все одно значення залишається трикутник. Можливо, ви щось дізнаєтесь, да? Ну, трикутник може бути не тільки в відносинах. Не треба все, знаєте, ну, треба розділяти, да? Мух та коклети. От, тому що, дивіться, якщо ви з кимось співпрацюєте, так само може заходити третя. Ну, наприклад, людина якась владна бачить ресурс в вашій якійсь справі, в вашому бізнесі, і вона хоче його порушити, щоб собі взяти ту ідею. Розумієте, таке ж, ну, всюди воно є. Тож будьте обережні.
тижні. Це людина, якщо треба вас розчавити, він зможе. Він, ну, тобто, зможе, не зможе, навряд чи, тому що ви все ж таки мах в цей день. Але ця людина буде робити, вона може на якісь підлості піти і так далі. Ця людина звикла, в неї чіткий розрахунок завжди, вона звикла використовувати і інших. Ця людина може бути гарним маніпулятором, тобто, да, це не завжди погана людина. Чому? Тому що якщо це хірург, наприклад, розумієте, то це класний буде хірург. В нього чіткий розрахунок, да, і така кріпка рука, скажімо, ну, те, що треба. Тобто, дивлячись для кого, якщо ви звертаєтесь до когось за допомогою в цей день, наприклад, до юриста, це може бути і класний юрист, котрий вам допоможе тут щось якось, да, вийти з тройки мечів, наприклад, ну, якось більше без якихось, в принципі, великих втрат, але не факт. І у вас поруч, ви бачите, король мечів і маг. Да? Маг – це світла така, це людина, котра взагалі успішна. Да? Тут успіх, бачите, можливо, на ваш успіх хтось і прискаче до вас. Тож будьте обережні. Тут про успіх і в бізнесі, і в будь-якій справі, розумієте? Тобто ви тут як майстер, да? Люди вас бачать, всесвіт вас бачить, майстра своєї справи. Тобто ви можете тут щось досягнути в цей день, розумієте, і хтось захоче вам завдати якусь шкоду. Якщо ви жінка, дивитесь, вам з такою, з таким чоловіком не треба небажано пов'язувати своє життя. Як мінімум, він буде безпорадний, як їх альфонсами називають. Як максимум, ця людина може навіть фізично на вас впливати, щоб тільки досягати свого, розумієте? Тож це небезпечно, може бути ця людина, не треба з нею гратися, не треба думати, що ви перевиховаєте або щось зможете, нічого ви не зможете зробити. Це така людина, котра, як і всі інші, да, вона потрібна в цій системі. Ну і туз кубків перевернути, да, це про, бачите, тут і тривожність, і сумніви будуть, да, розчарування в коханні в цей день, вона підтверджує, що може бути, можуть бути зміни у відносинах, наприклад, не обов'язково, що люди зайшли в тройник, але може бути, ну, хтось може спробувати зайти в ваші стосунки, наприклад, да, або ваш, ну, я вже не буду повторюватись, просто хочеться розказати, що, ну, дивіться, тут про страхи ще внутрішні і про нестабільність, да? Але ця карта так само вам радить не піддаватися впливу негативних емоцій, розумієте? Тут надмірна емоційність, і тут помилки за недостатку уваги, і так само емоційність, да? От, може бути і тут на емоціях, розумієте? Тож, можливо, у вас і буде розчарування. Давайте ще подивимось готичний оракул, можливо, і буде розчарування, любі друзі. Ну, ви тут в енергіях мага, ви самі можете створювати тепер собі, ну, якесь, ну, бачите, вам треба застосувати помагу, всю свою креативність, щоб вийти гідно з цієї ситуації. Ще раз кажу, можливо, це ваші будуть енергії, коли ви дізнаєтеся, да, що хтось зайшов в ваші відносини, наприклад, і тоді ви захочете розбиратися. Ну, тут вам помагу, тут не радять, все ж таки, да, треба стримувати свої емоції, тому що тут, ну, може призвести до якоїсь трагедії. Вам просто кажуть, застосовуй свою креативність, ти зможеш вийти з цієї ситуації якось. Ну, можливо, вас хтось запалив, да, і тоді знайте, що хтось прийде до вас, може прийти розбиратися, і так само вам помагу треба увімкнути всі свої там психологічні якості, щоб якось вже, ну, з меншими втратами вийти з такої ситуації. Успіху, любі друзі! Дякую, діви, далі для Терезів. Терези, привіт. Давайте подивимось, що тут для вас. Що тут для вас. І так, дивіться. Лицар кубків перевернутий, да, королева пентаклів теж перевернута. Тут та з королева мечів. Ну, таке враження, що дві королеви будуть спілкуватися, да, і якось вияснювати свої відносини стосовно лицаря кубків. Тому що він тут посередині, да. От, тож, ну, таке може бути цілком, тому що в такій позиції лицар кубків. Це може бути брехлива людина. Це може бути людина-шахрай, да, такий.
інтриган, авантюрист якийсь. Ну, от щось таке, розумієте? Може, ну, дамський угодник, можна сказати, да? Тобто людина буде на емоціях і вона вміє сподобатися. Але бачите, тут королева пентаклів поруч перевернута. Це означає, що ну не так все чудово, да? Що королева, знаєте, котра звикла собі командувати і так і сяк. Така людина може її, звісно, ну, скажімо так, да? Дурити буде. Ну, тобто, так, я з тобою, там, так, ми там поруч і ще раз. Тобто, тут про втрату довіри, розумієте? Тому що королева, в принципі, вона перевернута, коли вона вже тут не довіряє, але її не довіряють. Ну, тут про інше, да? Тут все ж таки щось про відносини, любі друзі. От, матеріальні так само можуть бути втрати і фінансова нестабільність, ну тому що тут перевернуті енергії, да? Якщо поруч шахрайство, то в цей день бережіть свої гроші, розумієте? Можливо, це не стосується якогось молодого чоловіка, але, скоріш за все, хтось поруч з вами, да, буде вам замилювати очі, тому що вже поклали погляд на ваш трон і на ваш пентакль, розумієте? Тому що тут лицар. А тут дві королеви. Ця королева каже про чіткий розрахунок, вона описує людину з чітким розрахунком, розумієте? Тож, можливо, цей лицар і буде саме з таким чітким розрахунком. Тож, будьте, ще раз кажу, обережні в цей день. Давайте подивимось для вас готичного оракулу, що він нам підкаже. Ну, дивіться, вам треба... Скоріш за все, ви будете звертатися, да, до такої королеви. Це так само може бути гарним спеціалістом, якщо треба дати відсіч. Юристка може бути, ще щось, да? От, то есть, якийсь нотаріус або ну, навіть поліцейська. Ну, на загальний розклад не обов'язково, що це навіть і буде жінка. Про що ця карта каже? Вона каже, заспокойся. Які ситуації ти не можеш вирішити сам-сама? Це усвідомлення... Коли ти його приймеш, да, це як за правду, так, я все не можу в житті сам-сама вирішити, розумієте? Звернись, королева, ти король, звернися по допомогу, і ти її отримаєш, тебе зможе хтось захистити, допомогти, тому що за цією картою ти можеш рушити гори, але деякі залишаться на місці, і тобі вони на твоєму шляху тільки задля того, щоб ти зрозуміла, ну, зі мною все окей, навіть якщо я з чимось не можу впоратися, я зараз не можу впоратись, або я сам не можу впоратись, да? Але я можу це змінити. Дякую вам, любі друзі. Далі для скорпіонів. Скорпіони, привіт, давайте для вас. На цей день давайте подивимось дві карти, або як піде на цей день. Вау, у вас сонечко, ну вітаю вас, любі друзі, зможете досягнути чогось, того, чого хочете, да, можливо, буде у вас перехід, ви знаєте, вихід, не перехід, скоріш за все, да, ну, або перехід від трайника, наприклад, да, до якогось щастя, коли ви визначаєтесь, коли тут, можливо, дізнаєтеся про народження дітей, тобто, тут, можливо, будете планувати весілля, або когось позвуть на весілля, да, або буде вирішено, що все, ми одружуємось, ми з тобою будемо родиною і так далі. Тож тут, можливо, і гроші великі можуть прийти. Ну, все, про що можна мріяти, да? Тут все можливо. Але будьте обережні, тому що тут можуть бути, за тройкою мечів, можуть бути помилки за недостатку уваги. Це не обов'язково про тройник, любі друзі, про саме, да, секс коли. Не обов'язково. Можливо, ви знаєте, просто, можливо, тройник тут і не має до вас відношення, а можливо, ви на своїх радощах, тобто тут про помилки емоційні. Да? Коли ми робимо, прийшла велика сума, наприклад, несподівана, і ви ге-ге, половину суми, ну, типу, обмили ту суму. А що ж потім залишилось? Да? За що жити? І поруч, бачите, лицар пентаклів – це людина, котра в неї вже щось є, да? Ще не король, але вже і не паж. Тож в неї вже щось є, і ви будете, скоріш за все, в цей день шукати, куди думати, шукати вихід, куди мені інвестувати, що мені розкрутити, що мені зробити, я хочу на себе працювати, я щось своє хочу, да? Тобто ви будете, ну, або шукати другу роботу, дивлячись на якому ви рівні, да? Або підработку якусь, тобто інвестувати, якщо не гроші ви будете думати, як, то свій час, свої вміння, ну і так далі, розумієте, да? От, тож у вас все буде виходити. Ходите, сонечко, звичайно, вас підтримає в цей день, любі друзі. Ну і так, давайте для вас готичний оракул, цікаво. Можливості, любі друзі, якісь будуть можливості.
можливості. Бачите, ну тут про щастя, про радість, про добробут. Взагалі, ця карта каже, в тобі будуть дані можливості в цей день. Можливо, на побачення хтось тебе, да? Покличе, можливо, хтось тобі запропонує вже вийти заміж, або там одружитися, ще щось, розумієте, або якийсь контракт, якусь класну роботу можете отримати в цей день. Тож, бачите, не треба бути на таких, знаєте, коли ви, наприклад, іноді люди, да, там великого суму грошей отримали, да, все, а мені тепер нічого не треба, і можливості пропускають з-під носа, а гроші потім, ти не хочеш, типу, на все світ дивиться, тобі так небагато, ну, тобі треба небагато, да, нащо тобі ті можливості, ти не взяв, це означає, тобі ці грошей вистачить, да, окей, і все, і людина починає зливати гроші, розумієте, вони швидко йдуть, якщо не поповнювати, будь-який рівень, коли ви підіймаєтесь, там треба затриматися, обнюхатися, розумієте, укріпитися, а вже потім йти далі, тож дивіться, можливості у вас для розвитку будуть в цей день. Дякую вам, скорпіони, далі для стрільців, стрільці, привіт, давайте для вас подивимося дві карти, або як піде, ну сьогодні все. Ну дивіться, любі друзі, ви в якихось обмеженнях будете в цей день, ви будете страждати за якимось минулим. З одного боку, шістка кубків каже про те, що ви у вас в цей день, да, або щось добре може до вас повернутися, да? У вас буде можливість набратися сил, здобути рівновагу, подивитися на світ іншим поглядом, наприклад, да? Десь відпочити з людьми, але тут смуток за минуле може вас призвести до помилок. І ви потрапляєте в 8 мечів ще й перевернуто, розумієте? Це людина, ну, вся в обмеженнях, да? Тут зради, протистояння. Ну, взагалі, от все, що тільки можна, розумієте? Ситуації невизначеності, занепокоєння. Одразу повпливати на це не можна. Чому? Ну, тому що імператор, да, можливо, ви будете сумуєте за якимось імператором, наприклад. А імператор – це здебільшого людина одружена, розумієте? І ви можете тут, ну, були якісь, можливо, у вас відносини. Ну так треба відпускати минуле, йти собі далі. Ви самі себе, ви не зв'язані, ноги у вас не зв'язані, рука одна навіть не зв'язана, да? Це так, людина сама собі замотала очі і каже, а мені так все, мені так не страшно, я буду так стояти. Ну так, мені страшно, але подивитися на реалії, де я є зараз, да? От, на що я витрачаю своє життя, оце я не хочу, тоді я буду так і далі стояти, розумієте, да? От, але, ну, це небезпечний вже стан такий, тому що далі буде дев'ятка мечів, це криза, коли вас може прям вже в ліжко з чимось вкласти всесвіт, да? Ну і дивіться, захищайте своє, вам щось треба, ну я гадаю по цьому, вам треба захистити перед собою, захистити своє майбутнє від минулого, розумієте, тут карта каже, захищай своє. Своє захищай так, як мати захищає своїх дітей. Сила тобі буде дана. Захищай, не входь в ці обмеження. Минуле треба відпускати. Живіть тут і зараз. Ну, тим паче, якщо ви розумієте, будь ласочка, потім, якщо ви з кимось з одруженими, да, будете, то потім це може до вас і повернутися. Так само хтось зайде у ваші відносини. Дякую, стрільці. Далі для козоріїв. Козоріги, привіт. Давайте подивимось, що про що тут. Вам на цей день дві карти, або як піде. Ну, дивіться, будете двойка пентаклів, да, це, ну, можуть бути всередині якісь сумніви, тривоги, невпевненість, да, тут буде перечуття змін, тому що людина тут, бачите, не може досягнути зараз, тут і зараз не може досягнути своєї мрії. Вона шукає того балансу, шукає, але прямо зараз, прямо сьогодні того не буде. І ще і туз пентаклів в нас перевернути, да? І карта каже, будьте обережні, можуть бути якісь ще й перепони на шляху. Не варто бути занадто довірливими та наївними. Можливо, у вас мало досвіду в якійсь справі, да? Тоді дивіться, якщо будете тут розмінюватись, а не йти до своєї зірки по-прямому, можете розмінятися і втратити якісь гарні умови. Ну, дивіться, де ви знаходитесь зараз, да? Тобто,
не розмінюйте. Туз пентаклів не розмінюйте. Да? Йдіть за своєю зіркою. Давайте подивимось для вас готичного оракулу, що він про карму. Вас хтось тут захоче надурити. Зірка перевернута, вона каже, що може бути шахрайство. Бачите? І ця карта теж вас попереджає. Не довіряйте свої ресурси або свої гроші. Ресурси – це квартира, машина, розумієте, і так далі. Якісь папери цінні, наприклад. Тут так само робота з паперами може бути в цей день. Да? Але не довіряйте нікому, тому що тут вас хочуть як зачарувати, розумієте? Взято, тут хтось риє на вас інформацію, наприклад. Може бути таке, да, щоб потім її використати вам, якось вам зашкодити, зробити вам боляче. Дякую, любі друзі. Далі для Водолія. Водолії, привіт! Давайте для вас подивимось на цей день, на цей день. Давайте подивимося, що буде. Ну, дивіться, десятка мечів і шістка жезлів. І тут ще дев'ятка пентаклів перевернута так само. Дивіться, це можуть бути якісь неприємності. Тут ваші конкуренти в цей день можуть вас попередити. Ви кудись можете не встигнути, розумієте? Але тут можуть бути відстрочки, викликані віроломством. З цієї сторони десятка мечів – це може бути зрада. Когось заточення, може бути друзів, ну і так далі. От, і ще і дев'ятка пентаклів, да, в нас на донишці, вона каже про... Або ваше буде неправильне таке планування справ, да, і за цього будуть помилки, як наслідки втрати і моральні, і матеріальні, да, може бути фінансова нестабільність, грошова, і розчарування в дружбі. Тобто ця карта вам підтверджує, в цей день стережіться, нікому свої тайни не довіряйте і так і не довіряйте. Да. І якщо ви в цей день, будьте уважні, будете підписувати якісь контракти, ще щось, або відкладіть, візьміть додому там почитати, або ще щось, нерухомість, так само, не бажано купувати в цей день, тому що можуть бути підроблені документи. Тобто карта ця каже, будьте обережні, тому що вам доведеться пережити зраду. Ну, можливо, задля того, щоб ви не були десь надмірно довірливими. Тому що за цією картою десятка мечів. Це ж десятий меч, його ж не одразу в вас засунули, розумієте? Ви щось терпіли, в якійсь ситуації були терпілою, і тепер це розплата. Розумієте? Дивіться, заспокойтеся. Ця карта каже про те, що ваші мрії будуть виповнюватися все одно, але ти повинен не скачуватися на енергії своїх конкурентів, не робити, як вони роблять, падляни, а робити те, що ти і робив задля досягнення своєї мрії. Тобто займайтеся і далі своїм ділом. Так, тут може бути боляче, тут може бути відчуття падіння в прірву нещастя, але ви повинні звідти вилізти і йти собі далі, тому що ваші мрії обов'язково здійсняться. Ви можете досягнути того, чого ви хочете. Але головне, щоб ви не опускали руки. Дякую вам, любі друзі. І так, далі. Риби, рибулі, мої золоті, привіт. Давайте подивимось для нас. Ну, дивіться, ну що ти будеш робити? Баланс, балансуємо, балансуємо. Вау! Ну, нормально витягнула. Двойка пентаклів, це і сумніви, да? Не можемо зараз взяти те, що хочеться. Так хочеться, вже і балансу, і розкоші, да? Ну, хочеться більших якихось пентаклів. Як же ж тот світ осягнути? Як же ж його приголубити, да? І все це благо для себе взяти. Оце ми будемо думати. Ну, у когось баланс буде між двома роботами, наприклад, або хобі і робота. І то хочеться розвивати, розумієте? І людина знову-таки балансує. Чому? Тому що вона хоче. Тут, можливо, буде успіх в роботі, наприклад, через інтернет. Або для когось буде закінчення позитивне якогось життєвого циклу, закінчення навчання, наприклад, да? Або нове об'єднання. Тобто тут може бути одразу закінчення одного якогось циклу етапу, розумієте, і початок іншого. Тому що тут про мудрість. Для когось це буде переїзд і досягнення мети, стабільність, виповнення бажань, визнання заслуг, можливо, початок чогось дуже гарного в вашому житті. Тож, любі друзі, не боїмося, да, балансуємо далі, бачите, ну нормально, намирно балансували, мені подобається. Це краще, ніж нічого, да? Ну дивіться, ага, нам треба змістити фокус. Тут, можливо, знаєте, оці затримки, тут ще якісь шахрайства, якісь відстрочки, але все це можливо за того, що фокус у рибок, фокус на тому, які можливості були втрачені, да? Або хтось був втрачений, або ще щось на минулому часі, да? Що ось тільки часу втратила в цьому житті, наприклад, коли фартить, і ми думаємо, боже, та я б вже міг
мільярдером бути, да? Ну і так далі. Тобто не на тому фокус тримаємо. Любі друзі, в цей день, щоб прорватися, щоб зірка нам перевернулася, да? Щоб розігнати всіх там шахраїв і так далі. От, а тут може бути, до речі, крадіжка, тож будьте обережні. І так два пентакля, да? Балансуємо. От, тож... Будьте обережні і перефокусуйтеся, дивіться і тримайте свій фокус на тому часі, котрий у вас ще є, розумієте? Це велика різниця, якщо ви живете минулим і в стражданнях, так ви і притягуєте далі минуле і страждання людей, шахраїв, котрі нас повинні дати нам те, чого ми по факту хочемо, коли ми в стражданнях живемо, розумієте? Тож такі люди приходять, щоб дати нам знову нову порцію страждання. Якщо ви хочете, звісно, далі так жити, то можете балансувати далі, да? Не треба тоді розширятися, кудись стремитися, то можна тоді по колу, тому що мир може казати ще про закольцовки, да? Ну, якщо він перевернутий. От, а тут весь світ перед нами, тож не треба боятися, не треба думати, ще це про, знаєте, негативний досвід, можливо, боїтеся, да? Тут можуть бути страхи, сумніви, да, так само. Можливо, страшно знову щось там спочатку, або ще щось, і ці страхи можуть не пускати, да? І ви можете думати, ой, а от там 30 років там жила я собі в халупі якийсь, було мені класно, було мені цікаво, була стабільність, да? А те, що, ну, неважливо, да? Не будемо узаглублюватись і так далі. Тож тут змінити фокус, і тоді весь світ в наших руках. І так, любі друзі, якщо я вам треба на індивідуальні консультації, я завжди готова і рада бути вам корисною, надати вам психоезотеричну допомогу. Всі контакти є завжди в описі під будь-яким великим відео. І на цьому я завершую. Чудовий буде день. До побачення. З повагою, Софія.